Навчальний корпус Луцького національного технічного університету перебудовують на гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб, розповіла ректорка Ірина Вахович. Першокурсниця Анастасія Ковальчук із Бахмута навчається на психолога. Живе у кімнаті університетського гуртожитку з іще двома дівчатами. Тут кімната має бути на двох, а нас живе троє, бо перенесли на трошечки гуртожиток. Всіх ви позібрали і відвезли туди, щоб ми подивилися умови. Ну, мені там сподобалось, я б хотіла переїхати. Нині у виші навчається 60 студентів-переселенців. Їх усіх забезпечили житлом, розповіла ректорка. Просто була така привілегія ВПО. Я б не хотіла приїжджати, бо тут до університету ближче ходити. Проєкт з реконструкції приміщення у гуртожиток на Софії Ковалевської реалізовується за грантовою програмою «НЕВКО». Гроші дає Євросоюз, каже начальник управління капітального будівництва Луцької міськради Леонід Карабан. «НЕВКО звернулося з пропозицією подати перелік об'єктів, які би могли попасти під реконструкцію для тимчасово переміщених осіб. Мабуть, сьогодні легше побудувати нове приміщення, ніж реконструювати старе. Це приміщення, де колись був дитячий садок, а згодом навчальний корпус факультету бізнесу, каже Ірина Вахович. Проєкт реконструкції під житло погодило Міносвіти, яке є власником приміщення. Його площа – 3,5 тисячі квадратних метрів. Зі слів керівниці вишу, є потреба в додатковому житлі для студентів і працівників. У нас всього два гуртожитки, один на Данщина, один на відродження, відповідно на відродження зайнятий для Донецького університету. Тут розраховано на 180 осіб. Однак, якщо розглядати за площами і наші вимоги, то зрозуміло, що можна розмістити значно більшу кількість осіб. Модернізація триває від грудня, роботи виконані майже на 70%, говорить перший заступник директора підприємства-підрядника Ігор Войтюк. Прокладене опалення, водопровід, електромережі. Все збивали, стіни пробивали для того, щоб проходи згідно норм розширяли коридори, де є, бо того, що багато вимог ще для інвалідів, які маломобільних груп треба було б зберегти. Тут має бути 54 кімнати для студентів. Кухні та санвузли будуть окремо. Додатково в гуртожитку буде 7 кімнат поліпшеного планування, що матимуть санвузли, а також 8 смарт-квартир, розповів Ігор Войтюк. Це буде окремий санвузол, це буде кухонний гарнітур весь з комплектацією і посуди, і буде передбачений телевізор навіть. На об'єкті, зі слів керівника, працює сотня робітників. Облицювальники вкладають плитку. В кімнатах де-не-де буде ламінат, а по коридорах плитка і в санвузлах плитка. Малярі готують стіни під фарбування. В коридорах буде фарбуватися і в кухні, а в кімнатах обої будуть. Професор із Харкова Микола Рябчиков переїхав на Волинь, викладає тут у технічному університеті і має намір залишатися. Каже, знімати житло дорого, тому сподівається оселитися з дружиною в одній із кімнат модернізованого гуртожитку. Наше керівництво мені сказало, що як тільки буде здане житло в експлуатацію, то відразу ж я можу розраховувати на це. Загальна вартість робіт – 1,6 мільйона євро. Зі слів Ігоря Войтюка, за ці гроші передбачене утеплення гуртожитку, заміна даху, вмеблювання кімнат та благоустрій території. Завершити усе мають до кінця літа. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.